Любов Чигринська, психофізіолог. Знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Ми вже казали нашим глядачам, що є така проблема, коли вирішуєш прийти на нову роботу і виникають чимало складнощів, або не складаються стосунки з новими працівниками, або з керівництвом, або взагалі не розумієш, що тобі робити. Тому хочеться запитати, чи завжди і у всіх нова робота викликає стрес? Ось дивіться, ми всі звикли думати так, що нова робота – це крок вперед, це якась така нова вершина. Проте, коли ми стараємося в своєму житті щось змінити спеціально або не спеціально, то ми відчуваємо якісь такі більш сильні емоції та почуття. І саме ці емоції, вони і є безпосередньо стресом. Тому що всі сильні емоції, вони частково блокують наше мислення. І в такому стані ми не можемо думати так цікаво, творчо, досконало, як раніше. І в зв'язку з цим ось цей такий період пристосування до нової роботи, він є дуже важливим. Ви знаєте, що протягом перших 2 місяців середньостатистичний співробітник працює вдвічі гірше, ніж на попередній роботі. Це досить цікаво, тому що якраз перші 2 місяці є випробувальним терміном для нового працівника. А період адаптації за залученістю нервових клітин часто порівнюють з розлученням, уявляєте? Проте при розлученні, як правило, пожаліють, а при новій роботі навпаки. Дуже багато людей заздрять, дуже багато людей відмовляють. Тому ось такий от складний період, дійсно, він присутній в кожної людини, яка йде на нове місце роботи. Просто в когось він більш виражений, в когось він затягується. В когось ми спостерігаємо якісь дезадаптивні прояви, тоді ми говоримо про неуспішну таку адаптацію. Взагалі, адаптація на новому місці роботи, вона має такі 3 основні складові. Соціальну складову – це встановлення професійних та комунікабельних зв'язків між колегами, колегіальних. Це складова професійна, це засвоєння тих навичок і вмінь, які потрібні саме на цій роботі. І психофізіологічна складова – це пристосування безпосередньо до місця роботи і до режиму роботи. Якщо ці всі складові поєднати і виникає все одно якийсь стрес, то ви сказали, що кожен переживає цей стрес по-своєму. Хтось чаще, у когось легше. Який же помилок допускається кожен працівник, коли приходить на нову роботу і робить свій стрес ще більшим? Ну, саме така основна помилка, я думаю, кожен з нас себе впізнає зараз в цій помилці. Ми намагаємося максимально сподобатися колективу, в який нам потрібно влитися. Ми тратимо на це багато часу. Знаєте, хтось там всім мило усміхається, хтось починає робити чай всьому відділу, хтось починає носити з дому цукерки, питати про дітей, самопочуття. Ось цього робити абсолютно не треба. Потрібно бути в першу чергу собою, в міру привітним, тому що така надмірна привітність, вона завжди викликає якусь таку насторогу зі сторони. Чого ти такий добрий, що тобі від мене треба? Звичайно, так. І людина, вона настільки витрачає багато емоцій, багато енергії, багато сил на ось те, щоб всім сподобатися, що вона зовсім-зовсім забуває про себе. Краще витратьте цей час на спостереження. Спостерігайте, хто вас оточує, що ця людина представляє себе. Чи є в нього цукерки? І правильно. Аналізуйте цю інформацію та фіксуйте. І в майбутньому саме це допоможе стати вам більш успішним і зайняти саме свою позицію в цьому колективі. Іншою такою важливою помилкою є ще така думка, що от я йду на нову роботу, всі свої такі погані якісь сторони я залишу позаду, прийду в цей колектив сповнений сил, енергії і лише з найкращими якимись такими покликами. Проте людина забуває, що вона залишається в першу чергу собою. Свої недоліки не потрібно ігнорувати, потрібно в першу чергу ці свої недоліки правильно і вчасно використовувати. Наприклад, є люди, які дуже люблять конфліктувати. От я вам хочу сказати, що при правильному застосуванні таких навичок цих людей ми можемо з них зробити просто неймовірних людей, які ведуть переговори, досить таких успішних в цій сфері.
Досить таки важливою помилкою є ще те, що не всі достатньо детально вивчають свою посадову інструкцію і свої посадові обов'язки. І часто виникає така ситуація, коли ось цей випробувальний термін проходить, то робітник робив роботу так, як він міг, але не так, як бачив її керівник. І в зв'язку з цим виникають ось такі якби стики негативні. Тому в період адаптації я дуже раджу зосередитися безпосередньо на тих завданнях, заради яких вас наняли. Не потрібно охоплювати все зразу. Ми поговорили про те, що може негативно впливати на адаптацію. А які взагалі критерії успішної адаптації? Як можна розуміти, що ти дійсно відчуваєш себе комфортно на новому місці роботи і не потрібно за щось хвилюватись? Ну, в першу чергу, це відсутність страху, відсутність невпевненості в собі і поява такого відчуття, що ось, оця робота для мене вона вже стала звичною, я вже хочу на неї, на цю роботу йти. Другим таким фактором є те, що керівник задоволений вашою роботою, тим, що ви робите. Я думаю, що це важливо не тільки для нових працівників, а й взагалі для всіх, хто працює, щоб керівництво було вами задоволене. Так, дійсно. Але іще досить таки важливим фактором успішної адаптації є бажання не запізнюватися на роботу. Ага. Так, тому що в нас є дуже багато таких співробітників, які 20 років працюють на одному місці, але все одно вони запізнюються. І це пов'язано з тим, що десь вони цю адаптацію трошечки не пройшли. І... А я то думаю, чому більшість моїх знайомих каже, я такий непунктуальний, я не встигаю, це просто одного разу десь запізнилися в адаптаційний період. Керівник дав слабинку. І все, це все винен тільки керівник, не людина непунктуальна. Треба їм передати, щоб вони зрозуміли, що провина не їхня. Безумовно. Ну і, звичайно, критерієм таким самим, напевно, головним успішної адаптації є ваше бажання розвиватися саме на цьому місці роботи і те, що ви свої плани майбутні пов'язуєте саме з цією спеціальністю, саме в цій компанії. Угу. Як же зробити так, щоб ці критерії успішної адаптації дійсно справдили? Що варто зробити для того, щоб успішно і швидко адаптуватись? Ну, перше, що потрібно зробити, це запам'ятати, що якийсь такий дискомфорт в перші робочі дні, він є абсолютно нормальний. На вас нахлине дуже великий поток інформації. Тому я завжди раджу взяти собі якийсь там щоденничок, записувати не лише ваші завдання і ваші обов'язки, але і імена колег, номери телефонів, розташування кабінетів, для того, щоб таких неловкостей, скажімо так, ви змогли уникнути. Я хочу розказати історію. Взагалі, пам'ять на обличчя в мене середня, не скажу, що погана, але коли навчалася у школі, звісно, у першому класі я не пам'ятаю, як я знайомилася з однокласниками, а ось коли пішла до університету, зайшла, і нас там було 28 дівчаток, в мене всі були Юлі. Юля біленька, Юля темненька, Юля у строкатій спідничці, Юля у червоних там штанцях. І завжди, коли приходила, розповідала друзям або рідним, казала, там з тією Юлею пішла гуляти, там з тією Юлею кави випила. Потім, коли провчилася десь півроку, дивлюся, і що, вони не Юлі. Вони одна Настя, друга Ничка, третя Віка. І кажу, а ти знаєш, ти в мене, говорю, була Юлією, а ти була Юлією темненькою. І ось тоді стало трошки незручно, тому що розумієш, що тоді могла, можливо, і записати, там за третьою партою сидить така-та й така-та дівчинка, а адаптуватися вже, звикнути, що в них інші імена. То було важко. Так, тому я досить раджу записувати от будь-які дрібниці, які можуть вам знадобитися завтра, ви їх можете забути. Досить таки важливим є не говорити якісь негативні відгуки про попереднє місце роботи. Тому що, ви знаєте, потрібно знайти таку межу між відкритістю і обережністю, тому що ця робота також може стати колись колишньою в очах вашого майбутнього роботодавця, він думає, і про мене так будуть казати. Звичайно, і ми повинні всі пам'ятати, правило такої конфіденційності, правило колегіальності. І це є, звичайно, дуже важливим для того, щоб ваша адаптація дійсно була успішною, щоб ви себе почували комфортно на цій роботі. Ви повинні бути готові до того, що вас оцінюють. Коли на ваше попереднє місце роботи приходив новий співробітник, ви, безумовно, також це робили. Тому просто будьте готовими, що хтось буде вас розглядати десь трошечки більше. Хтось може трошечки почіплятись, позадавати якісь там такі запитання цікаві.
потрібно пам'ятати, так, що якісь такі захоплення, вони зближують людей досить краще, ніж трудові будні. Тому, якщо ви хочете з кимось подружитися, якщо вам не вистачає десь такого неформального спілкування, заведіть розмову про захоплення, про хобі. Це завжди вносить такий, знаєте, маленький релакс в стосунках між людьми, і це допоможе ваше перебування на роботі зробити більш комфортним. Візьміть на своє робоче місце якісь близькі для вас речі. Це може бути фотографія там рідної чи близької людини, чи дитини, улюблену чашку, улюблений сорт кави. Він буде на якийсь час повертати вас в ваш такий гармонійний стан. Атмосфера комфорту і чогось свого, що поруч так. Зі мною завжди кочують маленькі статуетки, де б я не була на новому місці, не тільки робочому, а й, наприклад, десь у гості йду, не вдома лишаюсь. В мене завжди зі мною їде маленьке совенятко. Ось воно мені нагадує, що я наче вдома, і тоді мені комфортно і відчуваю себе спокійно. Так, і є компанії, до речі, в яких період адаптації допомагає проходити спеціально навчена людина. І, значить, доведено, що в таких компаніях період цей адаптації, він проходить більш швидко і, звичайно, більш вдало. Ну, і таке саме, знаєте, головне – це, безумовно, віра в себе і турбота про себе. Тому що період адаптації – це той період, коли не потрібно вимагати від себе більшого. Це період, коли потрібно зробити те, що потрібно. І в цей час потрібно більше гуляти на свіжому повітрі. В цей час потрібно смачно і збалансовано харчуватися. Можливо, десь навіть дозволити собі якусь слабинку для того, щоб ваш організм, він повноцінно відновлювався. І я завжди кажу, що повноцінний сон – це основа життєдіяльності. І якщо ви будете висипатися, а це обов'язково хоча б 7 годин на добу, ви будете відчувати себе зранку бадьорим, повним сил, і ваша адаптація буде проходити швидко і вдало. Дякуємо вам за такі поради. Я думаю, що адаптація не тільки на новому робочому місці, а й взагалі у чомусь новому, дійсно тепер буде відбуватись у наших глядачів набагато швидше і набагато приємніше. Ми дякуємо нашій ранковій гості.